Зеленський прийняв інаугурацію, набув повноважень президента. Плюси – це провладний канал, який працює на владу. Бажаю успіхів плюсам. Тепер щодо Велика, бо плюси цікавили, що за Велик. Значить, учора велосипед, на якому я приїжджав до адміністрації, це був орендований велосипед. І сьогоднішнього дня я купив велосипед виробництва українського, київський велосипедний завод. У них там не багато продають, я звертаюся до українців, купуйте українські велосипеди. І я прийняв для себе рішення в урядовому кварталі їздити виключно на велосипеді. Я зараз приїхав до парламенту, щойно в мене були зустрічі, куди я їздив на велосипеді. І це вже моє рішення, яке я не зміню. Український велосипед коштує 3000 гривень. Але насправді, я думаю, українцям важливіше не скільки коштує мій велосипед, а українцям важливіше, що буде далі з країною. Я хочу вам сказати, я зараз провів дуже важливу зустріч з фінансистами. Для людей, що важливо для кожного і українця? Щоб була зарплата, щоб була гривня не обвалювалась і щоб був повний холодильник. Я стверджую, останні події, які відбуваються в Україні, загрожують обвалом курсу гривні, дестабілізації гривні. Місія Міжнародного валютного фонду, яка буквально 2 дні тому приїхала для перегляду програми, до кінця року мали надати ще 2,5 мільярда доларів кредиту. Місія Міжнародного валютного фонду їде ні з чим. Програма не переглядається, до кінця року кредитів, які були заплановані, не буде. Повідомляю вас. Я повідомляю це і для президента Зеленського, оскільки я вважаю, що сьогодні перед Україною, перед стабільністю фінансової системи і економікою української, а значить, щоб не постраждала жодна українська сім'я, щоб не було викликів, треба знати проблеми. Наші проблеми. До кінця року Україна повинна заплатити 2,5 мільярда доларів валютних боргів зовнішніх і 2,5 мільярда доларів внутрішніх боргів. Крім того, по гривневих ОВДП, до кінця року український бюджет має заплатити 60 мільярдів доларів. До кінця року планувалося взяти кредити від МВФ 2,5 мільярди доларів, від Єврокомісії 500 мільйонів доларів, від Світового банку 500 мільйонів. Жодних цих надходжень не буде. Це означає, що погашення кредитів буде відбуватися або за рахунок вимивання резервів золотовалютних Національного банку, або за рахунок знецінення гривні. Я закликаю президента і уряд негайно надати цьому максимальну увагу, вжити всіх заходів для забезпечення стабільності курсу гривні, щоб не обезцінювалися і так невеликі заробітки українців, пенсії, заощадження. Крім того, я не бачу іншої можливості виплати зовнішні запозичення і внутрішні, як секвестр бюджету, перегляд бюджету, вичищення звідти всіх корупційних схем, які були намальовані нинішньою владою. Для того, щоб змінити бюджет, для того, щоб забезпечити виплати по зовнішніх і внутрішніх зобов'язаннях, для того, щоб уникнути дефолту і щоб ішло фінансування всіх соціальних програм – чорнобильських, освітніх, медичних програм, пенсій і заробітних плат бюджетників. Це вкрай важливе питання. Будь-які рішення, які приймають політики, повинні бути спрямовані на одне – на зростання добробуту кожної української сім'ї. Коли президент України починає свою роботу із того, що б'є ногами Конституцію, це означає, що в Україні немає верховенства права. Якщо немає верховенства права, з України побіжать інвестори останні, які тут залишилися ще, і заберуть із собою гроші. Це означає, що в українців буде пустий холодильник, а холодильники повні будуть тільки в оточенні нового президента. Тому що ті кадрові призначення, які були здійснені вчора, подивіться, Порошенко робив те саме. Усе своє оточення, Гладковські, Свинарчуки, Грановські, Кононенки, усі були призначені Порошенком. Що робить нинішній президент Зеленський? Він всіх своїх бізнес-партнерів призначає на державні посади. Чим він відрізняється від Порошенка? Порошенко призначав своїх бізнес-партнерів, і потім понаприймали закони і грабили країну. Сьогодні Зеленський своїх бізнес-партнерів призначає на державні посади для того, щоб грабити країну. Я стверджую, що сьогодні Україна в результаті дострокового розпуску парламенту, відставки уряду, відсутності мінімум 5 мільярдів доларів для виплати зовнішніх зобов'язань, перебуває не лише в конституційній кризі, а і на порозі фінансової кризи. Тому президент і уряд повинні зробити все, щоб захистити невеликі доходи українців, переглянути бюджет,
підняти зарплати, підняти пенсії і прибрати свої руки від холодильників українців. Те, що сьогодні відбувається, коли президент порушує Конституцію, коли президент топчеться по ній, коли президент заради захвату влади, тому що в нього тимчасово високі рейтинги, і він їх хоче узурпувати владу, конвертувати, це означає тільки одне, що українці отримали фактично нового Януковича. Янукович так зробив у 2010 році, коли поміняв через Конституційний суд, продажних суддів, поміняв Конституцію, закінчило чим? Узурпація влади Майданом, вбивствами, кровопролиттям і війною. Для того, щоб в Україні не було хаосу, для того, щоб в Україні був спокій, розвиток, для того, щоб в кожної української сім'ї був достаток і повний холодильник, треба економічний розвиток, закон один для всіх, і президент як гарант повинен дотримуватися Конституції. Сьогодні президент Зеленський топчеться по Конституції, він не збиває її ногами, цю Конституцію, і просто як младенців, як Ірод не збивав младенців, сьогодні Зеленський збивав Конституцію. Знаєте, що радикальна партія не надасть голосів сьогодні за його поправку? Щодо виборів до парламенту. Вибори до парламенту, ця Верховна Рада заслужила виборів до парламенту. Вона не має підтримки громадян, тому вибори до парламенту повинні відбутися, і українці... Ми думку українців цінуємо і готові йти і чути думку українців. Поганий той політик, який боїться людей і боїться йти на вибори. Вибори парламенту повинні бути. Але величезна авантюра проводити вибори нового парламенту за старою виборчою системою. Коли зберігається мажоритарка, корупційна складова, коли заплатять по 2-3 мільйони доларів за мандат, щоб потім знову красти у Верховній Раді, обкрадати людей. Тому має бути змінена виборча система. Ми за те, щоб скасувати мажоритарку, ми проти зниження прохідного бар'єру. Ми вважаємо, що зниження прохідного бар'єру до 3% це Зеленський лаштує під себе і під своїх майбутніх партнерів, щоб олігархічні групи пройшли до парламенту, з якими він разом зробить коаліцію. Ми проти зниження прохідного бар'єру. Ми за скасування мажоритарки як корупційної складової. Ми за відкриті списки. Я ніколи в думці не міг допустити, що перший свій законопроект Зеленський внесе до Верховної Ради про закриті списки до парламенту. Що таке закриті списки? Я вам розкажу. Коли мажоритарка, кандидат-мажоритарник 2-3 мільйони доларів на мажоритарці платить, коли закриті списки, кандидат-депутати партійному лідеру приносить від 3 до 5 мільйонів доларів за місце в списку. Тому закриті списки, ініціатива президента Зеленського про закриті списки і про зниження бар'єру – це та сама політична корупція. Ми пропонуємо... Не хвилюйте за мою партію. Ми пройдемо з вашою підтримкою чи без вас. Бар'єри нас не хвилюють. Ми візьмемо будь-який бар'єр, як Бубка. 20 бар'єрів брав все своє життя. По сантиметру кожен рік. Встановлював володар 20 олімпійських рекордів. Він ті 2 сантиметрів міг узяти з одного разу. Але для чого брати з одного разу? Один рік один сантиметр додавив, другий рік додавив і 20 років чемпіон. От так само і ми. На будь-яких виборах ми будемо чемпіонами, не переживайте. І в даному випадку йдеться не про мене, а йдеться про країну. Якщо президент топчеться по Конституції, якщо в країні хаос, якщо з країни біжать інвестори, це означає, що українці будуть бідні, а їхні холодильники будуть пусті. От проти чого я. Я за вибори парламенту, я за дотримання Конституції і я за те, щоб в кожної української сім'ї був повний холодильник, а не тільки в оточення тих, хто при владі. Так, що документу немає на сайті. Чому ви... Дякую. Вчора на консультації. Дякую.